вистояти кількогодинні черги під Вінницьким консульством мусять усі бажаючі поїхати у Польщу. Адже попит на візи цьогоріч зріс чи не вполовину. Причини такого ажіотажу з'ясовувала наша Тетяна Орлова. Виїхати у Польщу для вінничан стало справжньою проблемою. Для отримання візи спочатку треба пробитись через постійно зайняту телефонну лінію. Городяни кажуть, аби в обід потрапити у посольство, чергу займають з самого ранку. Черга велика, то приходиться чекати. В черзі? Ні. Буквально 6 утра. Попит на польські візи зріс після того, як Україна та Європейське співтовариство підписали угоду про спрощення візового режиму. В порівнянні з 2013-м тільки у Вінниці їх отримало майже на 16 тисяч людей більше. Если мы возьмем этот год, то вы, наверное, сами, наверное, догадываетесь, что это тоже связано с ситуацией в стране. Как нам много граждан говорит, мы хотим просто уехать или иметь визу на всякий пожарный случай. Не знаю, что это значит на всякий пожарный случай, но так они отвечают. Шенгенська віза сьогодні коштує 35 євро, національна – безкоштовно. Тож вінничани і мешканці ще трьох областей не нехтують можливістю поїхати до Польщі у своїх справах. Ми хочемо європейську освіту мати, тільки за це. У мене старша дочка вчиться в Україні, то судячи з того, як вона закінчить, не знаю, де ми знайдемо роботу. Польща нам більше привлікає. У мене в родині всі поляки. То. У нас в воскресенье борется мальчик в Жешеве, с Кам'янця-Подільського. И будет отстаивать честь нашей области, Хмельницкой. Тут, а я еду как тренер туда. За законом на розгляд документів у амбасади є 30 днів. Однак у Вінницькому консульстві намагаються впоратися за тиждень. Аби пришвидшити процедуру, студентам дозволили оформляти документи без реєстрації в порядку живої черги. Я думаю, то началось такое большое заинтересование польскими визами Шенген и национальными от момента, когда Польша приняла решение, что для получения визы нужен только лишь один документ – приглашение с Польши. З кожним роком, зазначають дипломати, серед відвідувачів Польщі збільшується кількість посадовців, адже Вінницю і тамтешні воєводства пов'язують тісні ділові контакти. Тетяна Орлова, Євген Кришталь, телеканал «Віта».